Вітаю, друзі, ще раз. Друга спроба, що закривався, знов опять я на акції «Свободу в'язням Кремля». Громадська акція, підтримка тих хлопців, військовослужбовців і всіх, хто кого Кремль і ця країна страхає зла, Мордор, Рашка утримує своїх за ґратами. От, будь ласка, увага на екран. Я вас вітаю, Сергій. Так. Колеги, блогери. Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні у нас марш на підтримку в'язнів Кремля, усіх громадян України, які утримуються в полоні на окупованих територіях Донецької, Луганської областей в Криму або викрадені в Росії. Дуже дякую кожному, хто сьогодні сюди прийшов. Основна наша мета – показати, що ця задача є актуальною для українського народу. Ми хочемо вирішення цієї проблеми. І сьогодні наш марш, він є суто мирним, він є суто декларативним. Що ми не забуваємо наших товаришів, ми не забуваємо українців, яких катують зараз, хто перебуває вже не перший рік, дехто взагалі 5 років в полоні. Важливим є що? Що сьогодні ми будемо звертатися до міжнародних інституцій. Тому що, наприклад, місія Міжнародного Червоного Хреста, вона, скажімо так, уникає роботи, яка дуже потрібна саме в цю мить, да, в Європі від цієї організації. Ми будемо звертатись до них, щоб вони, принаймні, відвідували там не раз в 2 роки, хоча б раз на півроку, хоча б раз на рік навіть в'язнів, тому що ми знаємо з практики, що після цього умови утримання покращуються. Тому що там немає жодного закону на територіях, окупованих терористами, а вони визначають себе терористами саме в тому, що там немає ніякого взагалі закону в принципі. Там є просто катування, наркотрафік, вибивання грошей, да, якесь там посіпацтво дрібне Кремлю. То на цих територіях надзвичайно потрібна саме робота міжнародних місій.
по хоча б дотриманню прав ув'язнених. Цього немає. Тому ми звертаємося до міжнародних інституцій. І сьогодні ми йдемо в Україні, але будуть акції, які ми будемо проводити в містах за кордоном, саме нашої діаспори. Тому що світ має знати, що ті, хто міжнародною спільнотою взяв на себе зобов'язання, або принаймні декларує цю місію, то він ховається, тому що ой, Росія це страшно, Росія це спецслужби, Росія це агресор. І десь би в Африці, в Сирії вони готові працювати. А тут вони бояться, хоча Європа під боком, ми вже є країна Європи. У нас тут географічний центр її. І вони бояться це робити, вони не хочуть, вони, можливо, беруть гроші. Теж це цілком може бути. Але так не може бути, тоді ці структури неефективні, треба робити нові. Чи це є ОБСЄ, чи Міжнародний Червоний Хрест. Або ж вони мають проявити гуманізм. Тому що там є війна, там є катування, там є убивання невинних людей. Там не лише є військові, там дуже багато політичних є в'язнів. І друга наша вимога, от пропозиція, і да, окремий пакет. Тут зараз дуже багато присутньо безпосередньо тих, кого це горе стосується прямо. Да, родичів тих, хто ув'язаний, тих, кого катують або викрили. І ці всі люди вже не перший рік працюють з нашою державою. Да, там. Раніше працював, колись займалися обміном навіть Міноборони, там СБУ, адміністрація президента, різні уповноважені там і далі. Але є реально бардак в цьому всьому. Є великий бардак, і більше того, зараз хотілося б озвучити. Це, мабуть, багато хто читав і знає, хтось не чув. Коли був один з обмінів, років, здається, півтора назад, от ми тоді проводили таку кампанію на підтримку луганських, так званих партизан, да, луганських хлопців, які там просто спалили прапор ДНР і просто клеїли стікери, да, Луган – це Україна. І ми провели кампанію на підтримку цих хлопців, після того до них заїхав Червоний Хрест, і відразу стало менше, якби, тортур. І вони, якби, стали на слуху, і це сприяло їхньому обміну. Але коли врешті відбувся обмін, були такі персонажі, які прямо потім, як тільки їх поміняли, з сєбрської сторони, типу наших українців, відразу тікали, тому що це були просто якісь бандити, хто за гроші порішав, щоб його внесли якісь там списочки. Цього бардаку дуже багато, і це неприпустимо є, да, щоб замість якогось українця поміняли просто якусь кримінальну потвору, яка десь там ховалася в цих же самих окупованих терористами територіях, щоб просто сховатися від там міжнародного права, і потім тут він просто дав на лапу якомусь там генералу, якомусь там черговому рубану пройти світу, і його там внесли в списочки, його поміняли. Так не може бути. Тому насправді у родичів от полонених зроблено дуже серйозний пакет вимог до влади, як це все нормалізувати, цей процес, щоб була відносна прозорість і була відносна ефективність, якась є програма. Але від себе хочу додати, що, звичайно, влада, я сподіваюся, вона дослухається цих вимог, тому що насправді це дуже популярна в Україні, як буде місія визволити наших хлопців, і цього ніхто не забуде. Це не так, що там от час від часу вони притихнуть. Ні, це реально, це кожного дня турбує людей, і ми готові робити все, щоб да, це відбулося. Але важливий дуже є аспект, який мало хто задумувався. Чому важливо, кожен, хто сьогодні не прийшов там, з дітьми сам витратити 2-3 години, думаю, ну от ми прийшли, походили, що далі. Ні, важливо є ще, що влада регулюється, тим більше зараз, коли вибори. Будуть вибори, а після виборів ще треба буде втриматися і далі. Люба влада залежна дуже від народу. Якщо нас збирається багато, якщо це дуже популярно, а взагалі не було проблеми, коли ми збирали відеозвернення на підтримку цього маршу, до любих людей, якби там зірок естради, просто відомих людей, вони з радістю цього відгукувалися. Це є актуальна соціальна потреба. А якщо це є актуальна соціальна потреба, то ми підтримуємо владу, якщо вона буде звільняти наших полонених. Влада, так як це є гібридна війна, так як це є війна без жодних конвенцій, де просто людей викрадають, тортурують, навіть не кажуть, де вони знаходяться. Влада теж наша може йти на різні методи. Наприклад, я як пропозицію, да, висуваю, що якщо, наприклад, би затримали Медведчука, хоча б за справу Стуса, це не прямо пов'язано з полоненими, да, це просто кум Путіна, який опинився в СІЗО в Лук'янівському. І його навіть не катують, так як в ДНР, йому хай навіть дають нормальний ступчик, хай посидить трошки. Я запевняю, тоді би процес обміну пішов значно швидше. І от моя така пропозиція там до Генеральної прокуратури, до СБУ, до президента. Затримайте Медведчука, він вам нічого не вартує. Це якби, ну, всі знають, що це агент Кремля. Він цього і не приховує. Він не приховує, що це мародер, який якби накрав купу грошей. Його не люблять навіть сєпари. Тобто ми спілкували з сєпарами, навіть вони його не люблять. Чому б його не посадити в тюрмі, тим більше він вже взявся міняти полонених в цій групі. Було б прекрасно, щоб Медведчук посадив в тюрмі і процес відразу зрушить з місця. Крім того, що є важливим, да, от ми розглядали, які можуть бути фактори тиску. Є досі в Україні різні бізнес-інтереси Росії. Влада би теж могла на це попливати, щоб, ну, немає у них грошей, то значить тоді давайте міняти, щоб вони якось трошки задумувалися, наскільки на них буде цей тиск. Є певний, да, режим нульового діалогу, поки немає обміну. Коли відбувся обмін, тоді вже можна починати говорити. І тому є дуже важливим те, що коли ми сюди прийшли, ми даємо сигнал владі, що ми підтримуємо любі дії, чи це будуть дипломатичні дії, гуманітарні, дії нашої розвідки, байдуже як.
Але важливо, щоб цей процес пішов, зрушив місце, тому що ми пам'ятаємо кожного, навіть тих, чиї імена ми, може, не знаємо. Тому що ці списки досі, да, багато хто там засекречено, бо його не можна озвучувати, щоб йому не погіршувати. А когось тільки знаходять, хтось виходить з тюрми і каже, що ти там знайшов. І останнє, що хочу сказати, от я чому впевнений в тому, що перша наша місія, єда, це заклик до влади. Неважливо, ми її любимо, не любимо, це просто єда. Ну, це як м'ясорубка там, або це, я не знаю, як там, як от є просто ручка, яка пише. Нам треба, щоб вона написала, да, цей указ про початок цих дій, по тому, щоб це сприяло обміну полоненими. І чому це спрацює? І чому важливо, що ми виходимо? Чому важливо, коли ми це нагадуємо? Це нагадуєте політикам на округах, коли бачите когось депутатів, чиновників, Луценка, нинішніх, чи там, не знаю, призначений, не призначений, голова СБУ, байдуже. Всіх їх, журналісти, люди, просто питайте. Це має бути такий постійний фон, який буде плавити їх і поступово змушувати до цих дій. Чому я кажу, що це є важливо, це працює? Тому що от з мого власного такого невеликого досвіду 2014 рік, коли був дуже великий бардак, і коли нам доводилося міняти до наших полонених сепарів, теж починалося те саме, що на міжнародному рівні. А давайте міняти, а кого ви хочете, а хто у вас є, а яка у них стаття, а ми не можемо добровольців, а у нас у сепарів там є тільки такі, а тих ми не можемо далеко, а давайте почекаємо, а який медичний стан. Оце коли все тривало, а ми розуміли, що да, вони таким чином хочуть загальмувати, щоб все перетворити в таку бутафорію. Ну тоді сталося так, що да, ми насправді не порушили нуль законів, тобто тут абсолютно спокійно можна це розповідати, але коли ми везли до слідчого ізолятора, точніше, по СБУ його передавали, чи військової прокуратури, не пам'ятаю точно, то ми просто зупинилися в полі, от вивели цього сепара, а там була серйозна шишка з МГБ, і ми йому кажемо, друже, от ти бачив, хто тебе затримав? Він каже, ну люди під шевронов. Ми кажемо, а ти от розумієш, що ми можемо бути там правосіяки, там добробатовці, ти знаєш, яке у нас ставлення до МГБ, ДНР? Він, понімаю. І каже, ти от весь твій друг, з яким ми говоримо по телефону, це депутат був тоді Донецького їхнього цього квазі-парламенту якогось там терористичного, і теж пов'язаний з МГБ. Я кажу, ти йому просто даже пояснити своєму другу, що не час для торгів, не час як то, що каже там Путін, там не будемо міняти. Не будемо міняти, значить будуть дружні сидіти тут сепари, тоді вони захочуть міняти. І тоді це спрацювало просто моментально, тому що сепаратист, цей МГБшник, бере телефон і каже своєму товаришу, каже, слушай, Валік, давай не гони беса, каже, ти давай з ними немного говори, тому що я зараз в полі, мене от везуть куди-то, я не знаю куди, і нужно мене, наверное, поміняти, давай без цих приколов. Сразу помінявся голос Донецька, каже, ладно, ребята, кого ви хочете? Я кажу, ну нам треба бажано добробатовці, тому що ну, військових ще більш-менш міняють, нам треба добровольці, яких вони тоді віддавали, це був листопад 14-го, не дуже охоче. І процес зрушив, і за тиждень всіх поміняли, все було прекрасно. Все було прекрасно, тому що коли ці мерзота, яка не вірить ні в законів, ні в Бога, ні в чого вони не вірять, коли вони відчувають, що з ними будуть говорити їхньою мовою, тобто я не кажу, що там мовою терористів, я кажу мовою такою, яку вони розуміють, сили, якогось авторитета, починають це робити. І до чого я це кажу, що наша влада, наша служба розвідки, наша СБУ, хоч вона в основному займається, якими там більше цікавить гроші, але якщо їм дати наказ, вони можуть, щоб цей процес почався. Але для цього треба показати, що ми чекаємо від президента, керівника РНБО, нам байдуже, хто візьме на себе цю ношу і сюди величну місію, дасть цей наказ, а ми його підтримаємо. Свободу в'язням Кремля! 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 Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього маршу! Я дуже вам дякую, що ви сьогодні тут. Мене звати Ігор Котелянець, я брат політв'язня Євгена Панова. Мій брат вже 3 роки знаходиться в російській в'язниці, знаходився, його отримували в Криму, зараз його отримують в місті Омськ. Це він, можливо, не дуже добре видно, але він тримається, він передає всім привіта, він не жаліється на здоров'я, хоча ми знаємо, що йому дуже погано. Його декілька днів катували. Катували його в Криму, катували його співробітники ФСБ. Його захопили, його затягнули в Крим, з нього зробили диверсанта, українського фашиста. Його катували для того, щоб він сказав на камеру, що наче він є тим самим українським бандерівцем, який хоче повбивати всіх росіян і всіх кримчан. І, власне, пропаганда з цього розігнала історію. Декілька днів ми не знали взагалі, що з ним відбувається. В ці дні, як вже знаємо ми зараз, його тримали в підвалі, його катували електричним струмом, його кінцівки розтягали на ласточки. Напевно, багато хто знає, що це таке.
Йому надягали мішок на голову, душили, вивозили в поле, імітували розстріл, перезаряджали зброю, змушували його таким чином зробити те, що було потрібно ФСБ. 3 роки він вже там, багато хто 5 років перебуває в полоні. Ми, як родичі заручників, ми намагаємося робити все, що в наших силах, і ми чули багато обіцянок від влади. Ми приходили і емоціями намагалися їх якось розчулити, якусь людяність в них викликати. Зараз вже, чесно, емоцій нема. Набридло плакати, набридло жалітися. Ми вийшли з конкретними пропозиціями. В Україні змінилася і продовжує змінюватися влада. Якщо суспільство не поставить пріоритети перед цією владою, чим вона має займатися, ця влада буде сама вирішувати цим займатися. Саме тому ми сьогодні попросили вас прийти і нас підтримати. Бо інформація, фотографії про цей захід обов'язково ляжуть на стіли президенту України і всім іншим можновладцям. І ми прийшли звернутися як до української влади, так і до міжнародної спільноти і сказати, що люди ще не визволені, проблема ще не вирішена. Ми хочемо, щоб держава почула нас, щоб держава не замикала питання звільнення заручників на одній людині, тим паче на політиках, які мають свій на цьому інтерес. Ми хочемо, щоб держава накінець-то визначила відповідальну особу всередині держави, уповноваженого, який буде координувати на собі питання звільнення заручників. Щоб ви розуміли, зараз заручниками, тільки ми з вами їх називаємо, вони юридично ніяк не визнані. Вони є заручниками, політв'язнями і полоненими, тому що про це показують по телевізору і про це ми бачимо у Фейсбуці. Але з юридичної точки зору Україна їх досі ніяк не визнала. Ми вимагаємо від цієї влади підтримки законопроекту про статус заручника. Цим законом Україна має визнати їх існування і має надавати допомогу. Кому потрібен адвокат, значить оплатити адвоката. Кому потрібні ліки, значить зробити так, щоб ці ліки туди дійшли, щоб було за що їх купити. У нас є і третя вимога. З огляду на те, що скільки вже 5 років в цій проблемі і стільки ми нею займаємося, ми бачимо, наскільки набагато більш ефективнішими є правозахисні громадські організації в цьому питанні, ніж багато хто з державних органів. Тому ми хочемо, щоб була створена координаційна рада при президенті України, яка б мала найвищий статус, в яку б входили і представники родин, як найбільш замотивовані категорії, замотивовані в тому, щоб їх рідні були звільнені, щоб туди входили правозахисники, щоб туди входили не політики, хай це будуть люди з міністерств, хай це будуть люди з відомств, але щоб Україна нарешті сіла за єдиний стол переговорів, щоб сіли всі сили, які в Україні цим займаються, виробили спільну стратегію і працювали над цим єдиною командою. Це сьогодні наші вимоги до української влади. І, звичайно, що наші вимоги до міжнародної спільноти давити особисто на Путіна, давити на нього до тих пір, поки він не відпустить наших рідних, ставити це питання на всіх зустрічах і робити його пріоритетним. І починати будь-яку зустріч з Путіним саме з підняття цього питання. Я вам дуже ще раз дякую українцям, дякую всім відомим людям сьогодні з нами, багато щирих українців, що ви підтримали цей марш. Це напевно, найщиріше вираження вашої громадянської позиції, коли ви погоджуєтеся витратити на це час і підтримати нас. А зараз я хочу дати слово Вікторії Тимошенко, дружині міського голови. Доброго дня всім. Ще раз я хочу дякувати всім, а не потрапили. Місія у них на Єсті. Що вам кажуть українською важливо? Ми маємо
Україна давно обрала шлях в Європу. 5 років тому ми визначили свій заклад. В Європі людське життя є найвища цінність. Давайте покажемо всьому світу, що це дійсно так і в Україні. І ми звертаємося в першу чергу до президента, як головнокомандуючого, як керівника держави. Він має вирішити питання звільнення людей з полону. Кожен день в полоні не зрівняється ні з чим. Дякую за увагу і щиро дякую вам за підтримку. До слова Володимиру Жемчугу, який на практиці це все пройшов. Доброго дня. Я прийшов, як і ви, підтримати наших українців, які знаходяться в тюрмах в Росії і на окупованих територіях Луганська, Донецька та Криму. Ми прийшли сюди з двома вимогами. Перша вимога – це підтримати законопроєкт о статусі політв'язнів. Мені досі не зрозуміло, чому ті депутати, яких ми збирали в 2014 році на хвилі патріотизму, війни, визвольної війни, котрі себе декларували як українські патріоти, які ходять досі в вишиванках, вони усі всі роки займаються в першу чергу законами про обленерго, про енергоносії, про електроенергію, про карпатські ліси, про бурштин, про газ. Але досі у них не знайшлося можливості зайнятися законопроєктом по бранцям Кремля і політв'язням і військовополоненим нашим, які знаходяться у Луганську і Донецьку. Для мене це не зрозуміло, чому це так трапилось. Віктор Узнявка. І друге, ми требуємо прикладати владу максимум зусиль для звільнення бранців, так називаємих бранців Кремля. Це така гібридна назва, і вона породжує таке гібридне відношення до війни, яка йде на сході України. Але ми все розуміємо, чому неможливо юридично назвати війну війною. Ми зараз знаходимося в Україні, і ми можемо заставити нашу владу попілкуватися про наших громадян. І для влади, по Конституції у нас сказано, що народ – це істочник власті. Якщо ми – істочник власті, чому ми не можемо поставити пріоритети розглядання питань? Чому не приглашають общественности для решения этих вопросов, мнение общественности. Я понимаю, что они там очень умные, но все равно есть народная поговорка «одна голова хорошо, а пять еще лучше». Поэтому я призываю сегодняшнюю власть привлекать, использовать народ, общественных деятелей и общественное мнение для увеличения спектра давления на российскую власть, на оккупационную администрацию и давить и использовать все возможные инструменты для освобождения наших граждан. Слава Україні! Слава! Олександр Войтко, координатор спілки ветеранів війни з Росією. Дуже дякую, друзі, кожному, хто сьогодні прийшов в парк
на цей марш за звільнення заручників Кремля. Це дуже важлива справа і дуже ефективна. В її ефективності є два компонента. Перший компонент і найважливіший – це публічність. Тому що наш ворог – Росія і її маріонеточні терористичні організації бояться публічності в питанні звільнення заручників. Тому що всі вони утримуються незаконно. І наші військові, які потрапили в полон, незаконно утримуються, тому що Росія і терористи, вони не визнають, що вони є військовополоненими, і на них не розповсюджується дія конвенцій міжнародних в цьому питанні. Незаконно утримуються люди, яких схопили в Криму і посадили, тому що це окупаційна влада за окупаційними законами, які є нечинними на тій території, їх садила до в'язниці. Тобто всі кремлівські заручники утримуються там незаконно. І вони не можуть пояснити, коли задають питання міжнародні організації, коли задають питання уряди інших країн, на яких підставах ці люди сидять в російських тюрмах. Вони не можуть пояснити. Вони вигадують кожен раз це смішніші і смішніші відмазки. І виставляють себе на міжнародній арені в все гіршому і гіршому світлі. І чиниться тиск. І другий компонент – це міжнародний тиск. Це міжнародний тиск – це посилення санкцій, які дають такі акції, які потрапляють в західну пресу, які розповсюджуються в європейських країнах, в Сполучених Штатах. І завдяки цьому уряди цих країн накладають нові санкції, посилюють дію санкцій, які були запроваджені раніше. І потрошку, звичайно, це дуже малими темпами, як би нам хотілося, цей кремлівський спрут він відпускав наших полонених. Вже від початку війни було декілька обмінів, було декілька звільнень, які були б неможливі, в тому числі і без наших акцій. Це вже третя, якщо мені не зраджує пам'ять, велика акція, такий великий марш в Києві за звільнення заручників Кремля. Перед цим були звільнені луганські ультрас, Овчаренка і Ахмеров та інші в'язні Кремля саме завдяки людям, які приходили на такі акції. Ми віримо, що завдяки сьогоднішній акції, завдяки резонансу також прискориться процес звільнення наших заручників з кремлівських тюрем. І сьогодні ми підемо до Червоного Хреста, тому що, на жаль, недостатньо часто відвідує ця місія наших полонених, а це її прямий обов'язок як міжнародної організації відвідувати кремлівських заручників, передавати їм передачі і піклуватися про них там, дивитися, в яких умовах вони утримуються. І підемо до адміністрації президента, де родини загиблих передадуть конкретний план для президента, що в його повноваженнях, що він може зробити для пришвидшення звільнення наших заручників. Дякую ще раз кожному, хто прийшов сьогодні на цей марш, і передаю слово представнику Ради ветеранів при Міністерстві у справах ветеранів Антону Колумбету. Доброго дня. Я коротко скажу від себе, я думаю, від своїх бойових побратимів. Ми як добровольці перших хвиль мобілізації дуже добре знаємо, що будь-які гуманітарні та соціальні ініціативи, які спрямовані на Російську Федерацію, є в принципі в 90% випадках неефективними. Чому? Для нас кожен наш полонений, кожна людина, яка знаходиться незаконно утримується на або тимчасово окупованій території, або на території Російської Федерації, для нас наші солдати, які звинувачуються російським судом лише в тому, що вони захищали свою батьківщину і виконували свій бойовий обов'язок, для нас кожна ця людина є біль, і ми пам'ятаємо про кожного. Росія не пам'ятає про жодного свого полоненого. Приблизно 200 людей, які і російські кадрові військовослужбовці, і так звані гібридні добровольці, які, в принципі, проходили навчання в ростовських військових таборах і штатно організаційно входили в перший та другий армійські корпуси російської армії.
і звичайні українські громадяни, які в 2014 році повірили в оці казочки про русський мір і взяли до рук зброю, щоб повалити конституційний лад. Всі ці люди знаходяться зараз в українських тюрмах, і про них ніхто не пам'ятає, тому що вони нікому не потрібні. Ми не бачимо жодної акції родичей цих людей. Ми не бачимо жодної акції друзів цих людей, жодного політичного висловлювання якогось публічного людини в Російській Федерації, тому що їм плювати. Їм плювати на своїх громадян, нам на своїх не плювати. Відповідно, ми маємо дуже складну ситуацію, пов'язану з тим, що питання обміну для росіян – це лише елемент якихось політичних маніпуляцій і емоційних маніпуляцій. На своїх солдатів їм плювати. Тому все, що ми в даному випадку можемо, в принципі, робити, це підіймати це питання, це не давати згаснути оцій суспільній увазі до цього питання. І я хочу сказати, що кожен солдат, який зараз знаходиться на передовій або в першому оперативному резерві, він пам'ятає про тих своїх побратимів, які потрапили в полон. І він знає, що це елементарна військова гідність, полонених обмінюють. Це правила ведення війни, які були спочатку, в принципі, будь-яких бойових дій. І будь-яка країна, яка називає себе цивілізованою, має дотримуватись цих елементарних військових правил. Росія їх не дотримується, але ми пам'ятаємо про кожного. І ми ніколи, я підкреслюю, ніколи не забудемо про них і будемо робити все для того, щоб вони були звільнені. Як рішуче, безжально і, в принципі, тиском на будь-які державні інституції, міжнародні інституції. Будь ласка, виконуйте свою роботу так само, як українська армія виконує свою. Добувайтеся обміну полонених, добувайтеся відвідувань регулярних, добувайтеся будь-чого для того, щоб, в принципі, повернути наших хлопців і дівчат, звісно, додому. І українська, я думаю, армія зробить все для того, щоб набрати обмінного фонду дуже багато. І якщо росіяни взагалі не цінують своїх громадян, то хай просто курс може озвучать, скільки їм треба. 5 за нашого одного, 10 за нашого одного, 20 за нашого одного. Нехай озвучать, і ми їх просто елементарно наловимо. Щиро вам дякую, ми нікого не забудемо. Слава Україні! Героям слава! Останнє, перед тим, як вирушаємо, ще хочу нагадати, що тут мало стояти на місці і, скажімо, навіть вимагати нинішніх звільнених хлопців. Якщо ми будемо лише цього вимагати, якщо ми не розширимо настільки цю кампанію, щоб цей процес зрушив, є проблема в іншому. Вони вже перейшли до певного наступу. Наприклад, зараз сидить Віталій Марків. Це настільки історія ідіотська, що якщо б це не була країна Європи, Італія, Європейський Суд, да, там все гарно, туристи, і тут є це блюзнірство, де хлопця судять за те, що він нібито з міномета убив журналіста, який був разом з сепаратистами, їздив там. Але його вбили на території сепаратистів, тоді у Ключівську не було мінометів. І взагалі вогонь був там навіть з автоматів, попав в засідку своїх же сепарів, вони перепутали, своїх же розстріляли. Це всім відомо, є безліч доказів, міжнародні розслідування, але його судять. І Марківу реально хочуть впаять щось там, якщо виповнюється років 15, нібито вбив італійського журналіста. Це всі розуміють абсурд, але це триває, тому що працюють усі ці спецслужби. Працює корупція, працюють накручені політики за гроші. Вони наступають. Вони наступають тут всередині, тому що для того, щоб відбувалися обміни, треба, щоб йому було кого міняти. Всі пам'ятають справу, так, коли була спецоперація СБУ, затримували Рафаеля Усварні, бразильського бойовика, який воював на стороні сепарів. Це відомий десь такий бойовик у них був. Його затримали, потім його для обміну звільнили, але так як це громадянин Бразилії, причому що Бразилії він і треба, вони самі йому не раді, але не знайшлося міжнародного такого процесу, щоб його можна було поміняти, тому що не можна громадянина Бразилії міняти на росіян в Україні, тобто це просто юридичний казус. Не знайшли виходу ситуації. І прокурор в Києві забув повернути Усваргі до СІЗО. Просто забув. Нам тоді почали писати люди, що Усваргі гуляє по вулиці Києва. Це відома історія, коли його затримали. Його журналіст Радіо Свободи в Костех знайшов в Голосіївській пустині Московського патріархату, де він їздив на метро, був в республіканський стадіон Олімпійська, бороду брити в барбершопі. Йому батюшка Масу сказав, там хорошо бріють бороди. І Рафаель Усваргі, який якби є топ матеріал для обміну, тому що це міжнародний бойовик, це дуже для них усіх був переполох, коли його виманили. Він стриг бороду на Олімпійська, бідолаша, а потім вертався на Голосіїво в цей монастир. Відповідно, а як це сталося? Тому що прокурор забув бумажечку підписати.
І я пам'ятаю, дуже 14-й рік, коли ми затримували, тут був заступник департаменту інформаційно-аналітичного МВС України, відставці, він після Майдану зараз звільнився, їхав до бойовиків, він навіть мав очолити підрозділ, у нього там все було гарно розписано, заховано було. Ми це все знайшли, у нього його затримали. І от коли його затримали, почалися дзвінки від поліції, тоді ще міліції. Да, що там не ошибочка, ошибочка. Слава Богу, ми на цю ошибочку не зважали, його передали вже потім. Чекали теж, до речі, його багато хто не хотів забрати, куди його, яке СІЗО передати. Його врешті-решт затримали і вже потім намагалися поміняти на офіцера нашого полонена Дебальцева. А ви пам'ятаєте ці дзвіночки з Києва, коли хлопці там ви не розібрались. Тобто там уже Пашморішалов, або такі ж самі сєпари тут наші, хотіли його вибити, які сєпари наші тут при посадах і погонах. І це сама історія, там ми бачили, що бачили прокурорських, бачили ментов. І бачили СБУшника, про яких розказував, да, Вчеренко і Ахмєров, коли там само собою, хтось із СБУшника ловить всі права, а хтось якби за бабло, коли йде обмін, їх звільняє. Я до чого це кажу, що вони наступають, вони шукають, через кого тут можна порішати, купити, саботувати там і так далі. Цей фон буде таяти, будь випускати, будь, ой, я там не зрозуміло, за що затримали, може людина не видна, там якийсь вийде просто убивця, той же самий у сварги, як там по ньому був суд, да, і сєпари реально хотіли, щоб його відпустили. Відповідно, треба наступати, треба, щоб вони думали, як взагалі добитись того, щоб їх не затримували в Європі, російських бойовиків і найманців, які в Норвегії там і так далі, щоб це їх затримували, а не ми ще переживали за Віталія Марківа, коли не віддали наших тут. Тому я до чого це кажу, наступ цей буде зростати. Це реально не жарти, тому що замість того, щоб міняти наших, вони ще будуть затримувати ще додаткових і будуть їхніх випускати, бойовиків-терористів. Треба наступати і дуже дякую всім, хто сьогодні сюди прийшов. Я сподіваюся, це буде потужний сигнал, да, для влади, для всіх, тому що тут зібрались всі, якби, політики, військові, активісти, просто побратими, просто люди, які десь перехожі були, малі, великі, старі. Всі зібралися, тому що це наша от є місія, визволити наших хлопців з полону, тому що кожен, хто був затриманий за те, що він любить Україну, це є, да, це є наш вирок, його в будь-якому випадку дістати, тому що це є наша війна за виживання, і вони на її передовому рубежі. Зараз давайте будемо формувати коло. Що? Перед тим, як ми будемо формувати колону, останній виступаючий сьогодні Людмила Біленька, представниця організації «Родин зниклих безвісти». Слава Україні! Героям слава! Я сьогодні хотіла подякувати тим, хто прийшов. Звичайно, дуже маленька жменька людей, дуже прикро, що так, такій малій кількості людей болить така велика біда, державна біда. Ну, але що ж, що маємо, те маємо, на жаль. Хочу сказати, що мій син, Біленький Роман, 4 роки, 9 місяців і 5 днів, загалом 1800 днів у полоні. Взяли його в полон російські регулярні війська. Він був в польовому госпіталі посілка Маркіно. Потім його вивезли в Ростовську область, в Ростов-на-Дону, і все. Більше інформації немає ніякої. Весь цей час наша влада розказувала нам байки, мені і таким родинам, як моя, те, що на мінські перемовини обов'язково подаються списки зниклих безвісти. І як виявляється, все це була величезна брехня. Пробачте, що називаю речі своїми іменами, але це так. Конкретно по таких воїнах, як мій син, і ще декілька десятків його побратимів, інформації ніякої немає. Минулого року був прийнятий закон. Цей закон майже рік уже не працює, комісія не створена, реєстру пропалих безвісти немає. Я дуже прошу цей захід, так само у вимогах, звернути увагу на мого сина і таких, як він, його побратимів, кого взяли в полон і не визнають такими, якими утримують в закладах утримання, чи ЛНР, ДНР, чи, можливо, Росії. Ми подавали запити в усі можливі організації, як Російської Федерації, так і ЛНР, ДНР. Відповіді ми не отримали. Ніякої. Зовсім. Я дуже вам вдячна за те, що вам болить наша біль. Але я дуже прошу вас усіх не забувати тих, хто навіть не в полоні десь у тюрмі. Я по цей день не знаю, де моя дитина, чи жива моя дитина. Мами, батьки, які об'єдналися в громадське об'єднання «Надія», роблять усе можливе для того, щоб самим створити такий реєстр пропалих безвісти. Збирають інформацію по всій Україні, по всіх родинах і хочуть вимагати у нашої влади
щоб ті списки, які створять громадське об'єднання пропалих безвісти, були прийняті до уваги, тому що наша влада над цим питанням не працювала і не працює. Я дуже прошу звернути увагу на такі родини, на наших дітей і допомогти нам знайти їх. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що вам болить наша біль. Слава Україні! Друзі, ну така. Друзі, дякую дуже всім, що прийшли. Зараз будемо починати наш марш, раз, формувати колону. Колона буде формуватися там на сходах. Підходьте туди, нагадати, що є, будемо починати. Проблема. Слава Україні! Наші полонини, в'язні, які сядь зараз у Росії, за гатами у Росії. Привіт. Здорово. Привіт. Праву руку давай, праве. О, молодець. Як справи? Ну, у нас навчання йде сильне. Ага. Він знає вже, хто такі росіяни, понимаєш? Ага. Друзі, ну що, давайте теж пройдусь, напевно, з колоною. Покажемо, як колона йде на Майдан, наскільки я чув, да? По-перше. А по-друге, вони збираються йти на адміністрацію президента, подавати звернення. Ну, трошки дивно, що сьогодні, в суботу, це треба було зробити в п'ятницю, коли був робочий день. Ну, це право організаторів. Тому я зараз зайду в голову колони і буду показувати. Можливо, когось побачу знайомих, візьму інтерв'ю. Може, не знайомих, візьму інтерв'ю. Ну, подія, звісно, важлива, тема дуже важлива, звісно. Наших хлопців, яких попередня влада забула, тупо забула, за ґратами в Росії, зараз переклали на плечі нової влади, нового президента Зеленського. Тому, ну що, маємо те, що маємо. Дозвольте, я вибачаюсь. А, я знаю. Дозвольте, вибачаюсь. Ну, буду трошки бігти, тому картинка буде трохи тремтити, вибачайте. Бо на ходу знімати я ще не вмію, я не є суперменом. Ну, я навчусь. Коли-небудь навчусь. До речі, поки там немає такої картинки загальної, хочу вам сказати, що я знов переходжу в громадський сектор журналістики. Залишаю свою роботу. Тому, хто хоче бачити більше репортажів і більше цікавих подій, прошу підтримати внеском добровільним. Я надам номер картки прямо в стрімі. Бо є потреба зараз, знову потреба я показувати неполітичні, громадські події в Києві різні. Дуже багато подій, які відбуваються, які треба висвітлювати. Тому, кому цікаво розвиток мого незалежного ЗМІ, мого Фейсбук-телеканалу, прошу, допомагайте добровольним внеском. Раз! Раз! І до кінця! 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 Давайте трохи зупинимося, тому що бачите, люди не встигають, давайте трохи повільніше тему. Всі ми чекаємо, давай, ще раз. Свобод! Єсть Кремля! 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 Свобод! Єсть!
Вітаю Кремля! Ви не забудьте! Вітаю Кремля! Ви не забудьте! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну, я думаю, що достатньо показувати, да? Всім все зрозуміло, правильна акція, трошки, звісно, не вчасно, не в той день зорганізували, в суботу днем, коли немає нікого в адміністрації президента, ніхто не прийме це звернення, ну, це право організаторів, якби, у них свої були міркування. Прошу репост цього стріму, цього репортажу, я дуже не бачу, що знімати, познімав. Все добре, я всім показав. Додавайтесь друзі, хто не є в друзях. От, я зараз прийдусь і просто почасту як активіст, як небайдужий до наших хлопців, до наших в'язнів, які знаходяться за ґратами Кремля, нагадую. Отже, поки. Додавайтесь, друзі, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте мене фінансово, бо я переходжу знов в громадську журналістику, кидаю роботу і буду більше показувати різних таких корисних суспільно і громадських репортажів і подій. Всім пока, до зв'язку, рад би бачити.